Вітаю, відкрити продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події середи дивіться просто зараз. Десятки тисяч врятованих життів. Обласна дитяча лікарня святкує 40-річчя. Станції, екомоніторингу, будівництво, об'їзної, переведення багатоповерхівок на індивідуальне опалення. У Дніпрі пройшла 8-ма сесія міської ради. Охайний та сучасний. У Кам'янському стартувало будівництво скверу на житловому масиві «Соцмісто». Заряджали спортом та гарним настроєм. Дніпро долучився до святкування Олімпійського дня 2021. Його присвятили найголовнішій спортивній події року – 32-м Олімпійським іграм. Про це та інше більш детально. Роки наполегливої роботи і десятки тисяч врятованих життів. Дніпропетровська обласна дитяча лікарня святкує 40-річний ювілей. Її відкрили у 1981 році для надання допомоги новонародженим та дітям до 18 років. Відтоді медичний заклад подолав великий шлях. Зараз у лікарні поліклініка та 12 стаціонарних спеціалізованих відділень. Там лікарюють хворих понад 750 медичних працівників. Одночасно в медзакладі можуть лікуватися 400 маленьких пацієнтів як з Дніпропетровщини, так і прилеглих регіонів. Через нас проходять через стаціонарне лікування десь близько 25 тисяч дітей за рік. Це різноманітна допомога, як педіатрична, так і хірургічна. Ургентна хірургія, ургентна педіатрія та планові операції, які дуже важкі по техніці виконання, але наші лікарі все це роблять. Працюю в цій лікарні з перших днів її відкриття. Построїли після цього вже два корпуси нових, більш удобні умови для перебування дітей і лічення їх, і удобства для роботи медработників. Відкрилися нові відділення, з'явилися нові спеціальності, яких тоді ще в 80-ті роки і не називали. Павуки атакують. Зміна клімату сприяє появі нетипових для нашої місцевості видів членистоногих. Деякі з них несуть небезпеку для людей. Які з них смертельно небезпечні та як правильно надати першу допомогу при укусі павука? Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Дніпрянин Володимир розповідає, схильний до арахнофобії. Боїться павуків із дитинства, а йому навіть здається, що ці тварини буквально переслідують його і навіть кусають. Одного разу парубок збирав перець на городі, аж раптом його за руку вкусив павук. Я його побачив, він прямо на руці був, а от. Я його скинув, але було поздно. Я побачив такі точки від укусу, і потім буквально через півминути вже почала біль з'являтися. Біль у місці укусу, запаморочення і навіть нудота змусили хлопця звернутися в лікарню. Володимир каже, усе обійшлося. Мене привезли в лікарню, сказали, що це не страшний укус, не смертельний. Тому ми ніяких уколів робити не будемо, воно само пройде. 54-річного мешканця Нікополя павук теж вкусив на дачі. Спочатку не придав цьому значення, а вже за 10 днів пішов до лікарів. Адже ноги почали пухнути та чорніти. З гарячкою чоловіка доправили до обласної лікарні Мечникова. Аби врятувати життя, хірурги мусили відтяти йому обидві ноги. Найвірогідніше, чоловіка вкусив жовтий мішечний павук. Його отрута не смертельна, але може викликати алергію, говорить біолог Вадим Манюк. Якщо говорити про Україну, то цей павук входить в трійку найнебезпечніших павуків, і він, очевидно, стоїть на другому місці після каракурта за отруйністю. А днями у Дніпрі на дитячому майданчику житлового масиву Парус місцевий житель натрапив на сплячу у своєму гнізді великого тарантула. Фахівці кажуть, нетипові для нашої місцевості павуки з'являються через глобальне потепління. Найнебезпечніший – каракурт або чорна вдова. Його укус смертельний для людини, бо отрута розповсюджується тілом миттєво, каже лікар Микола Шинкаренко. Чим опасен каракурт? Він при укусі, нічого не відчуває, а через 15-20 хвилин з'являються жуткі болі, дуже сильні болі в області живота, спини, нижніх конечностей, тошнота, рвота, психоматозне розбудження, і при неоказанні медичної допомоги можуть наступити летальні ісходи. Зазвичай павуки селяться ближче до землі, на схилах канав, в ямах і норах тварин,
на чагарниках і уздовж річок, на городі та просто на газоні. Найбільшу агресію членистоногі проявляють під час розмноження. При укусі паука отруту краще не відсмоктувати. В перші буквально 3 хвилини після укусу можна нейтралізувати значительну частину яду ожогом. Тобто ми к місту укусу представляємо условно 3 спички головками і четверте поджигаємо ці 3 спички. Відбувається така небольша вспышка і нейтралізується доволі-таки значительна частина яду. Ще одна помилка – джгут на кінцівку. Краще укласти постраждалого та давати якомога більше рідини. Важно не накладывать жгут, потому что если наложить жгут, это может привести к некротическим процессам. Нам нужно, чтобы все-таки кровь циркулировала у нас в организме. Даем как можно больше пить нашему пострадавшему, чтобы почки работали, как можно больше жидкости. А если он может, можем предложить ему выпить антигистаминное и... Либо транспортуємо в лікарню, либо викликаємо скорую. Якщо ви десь випадково зустріли нетипового паука, то будьте особливо обережні. Головне правило – триматись поодаль і не чіпайте його руками. І взагалі найкраще обійдіть паука-незнайомця 10-ю дорогою. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Роман Івашинов, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Майже 600 підприємств-забруднювачів навколишнього середовища Дніпра мають встановити цьогоріч станції екологічного моніторингу. Їх приєднають до міських електромереж, системи водопостачання. За допомогою таких станцій контролюватимуть рівень забруднення води та повітря. Якщо підприємства не облаштують таких екопостів, їх відключатимуть від мереж водовідведення та водопостачання. Таке рішення ухвалили сьогодні депутати міськради під час пленарного засідання 8 сесії. Розраховують, це підвищить рівень екосвідомості бізнесу. Ми чекаємо на те, що всі підприємства, про яких я казав, встановлять до кінця року ці станції моніторингу для того, щоб ми мали можливість контролювати повітря та воду, яка використовується цими підприємствами у їх діяльності. Крім того, депутати передали області проєктно-кошторисну документацію на будівництво ділянки об'їзної дороги, яка з'єднує Кайдацьке міст та Криворізьке шосе. А також вирішили перевести на індивідуальне опалення 54 багатоповерхівки Дніпра, бо їхні котельні вичерпали термін експлуатації. У Дніпрі реконструюють два парки – Володі Дубініна та Писаржевського. Оновлення рекреаційних зон йде за принципом – відвідувачам має бути там комфортно і зручно. Зокрема, у парку Дубініна зараз закладають основу для майбутніх алей – ігрових та спортмайданчиків, зон відпочинку, оглядових терас та території для вигулу собак. У парку обов'язково також збудують пандуси, облаштують місця відпочинку і вбиральні для людей з інвалідністю. А його родзинкою стане сад. Тут висадять груші, яблуні, кущі ліщини, ожини та інші плодові. Підрядники кажуть, територія має складний ландшафт, тому багато часу витратили на упорядкування та вирівнювання місцевості. Перешкоджала і погода. Роботи ведуться в даний момент з задержкою. Причому з хорошою задержкою, тому що ґрунти тут насичені органікою, гліністі. Після кожного дождя... А дожди практически у нас были каждый день, если вы помните. После каждого дождя земля высохнуть не успевает. Мы не можем работать, не можем загнать технику. То есть вот практически месяц мы стоим. А у парку Писаржевського йде вже третій етап реконструкції. Вона триває у тій частині, де похований академік. Це меморіальний куточок, тому ця зона матиме відповідне оздоблення та наповнення. Зараз у парку прокладають інженерні мережі, облаштовують дощоприймачі та паралельно вимощують алеї. Усі роботи фахівці планують завершити наприкінці вересня. Заввишки 24-поверховий дім. У Кривому Розі встановили 72-метровий флагшток. Він – брат-близнюк Дніпровського і один з трьох з найвищих в Україні. Встановлення велетенського державного символу – один з етапів реконструкції частини міського парку героїв. Коли всі роботи з благоустрою на території завершать, на флагштоці піднімуть синьо-жовтий стяг. Відкриття планують на 30-річчя Незалежності України.
Підготовчі роботи до будівництва флагштока стартували у Кривому Розі на початку квітня. Новий об'єкт на Розі проспекту Металургів та вулиці Героїв АТО. Підрядники зробили основу, забили 12 паль та залили цей майданчик двометровим шаром бетону. Нині роботи на фінішній прямій. Конструкцію зачепили тросами та підняли краном. Зафіксували більш ніж двома десятками великих болтів. Фахівці кажуть, погода їм сприяла. Флагшток монтували майже 20 будівельників за допомогою двох спеціалізованих кранів. Все пройшло без ускладнень. На черзі впорядкування території. Проект благоустройства предусматривает мощение дорожек тротуарными и гранитными плитами. Также будут высажены деревья, будет выполнена дизайнерская подсветка данной территории. Встановлення державного символу – один з етапів реконструкції міського парку героїв. Криворізький флагшток – брат-близнюк Дніпровського, який встановили 4 роки тому. Висота криворізького дривка буде такою ж – на рівні 24-поверхового будинку, тобто 72 метри. Криворожанам ідея з велетенським флагштоком припала до душі. Це символ незалежності України. Воно буде нагадувати всім жителям Кривого Рогу, хто ми, чого ми роду і що нам треба робити. Розвивати Україну, розбудовувати Україну і робити її щасливою. У серпні Україна святкуватиме 30-річчя незалежності, а напередодні – День прапора. Стяг на флагштоці рекордсмени планують підняти до цих символічних дат. Цей флагшток – один із найвищих флагштоків України. Він входить в трійцю найвищих флагштоків. Це на ньому буде піднятий прапор розміром 12 на 18. Прапор буде піднятий на честь Дня прапора та 30-ї річниці Незалежності України. На будівництво тримача в обласному бюджеті заклали 10 мільйонів гривень. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Охайний та сучасний – таким буде сквер на житловому масиві соцмісто в Кам'янському. Поки там тільки почали роботи, працює важка техніка, знімає старий асфальт. Як підрядники облаштовують майбутнє місце відпочинку, бачили і наші журналісти. Пан Микола жив у Кам'янському з юності. Потім, каже, поїхав працювати на Донбас. Але у 2014-му втік звідти від Градів. Сюди, у Кам'янське. Радіє, що нарешті тут з'явиться зона відпочинку. Звісно, це ж гарно. Це ж для нас. Це ж для нас. Місцеві із задоволенням гулятимуть у красивому місці поблизу своїх будинків, натомість, щоб їздити в середмістя, як зазвичай, каже пані Ніна. Якщо це все наведуть в порядок, буде отлично. Сквер буде від проспекту Конституції до вулиці Ухтомського. Закінчити планують цьогоріч. А у новому році будівництво скверу збираються продовжити. До вулиці стовби. Ліхтарі, лави, зони відпочинку для літніх людей і малечі. Тут буде усе для зручного дозвілля місцевих, каже міський голова Андрій Білоусов. Вокруг також відремонтуємо дорогу, для того, щоб жителі соцгорода могли тут приходити, відпочивати зі своїми рідними і близькими. Крім того, в цьому році до кінця року ми повністю побудуємо многофункціональний спортивний комплекс по проспекту Конституції. Там передбачається непосередньо стадіон з трибунами, там передбачається бігова дорожка, там буде комплекс для ігри в пінтбол. Там будуть спортивні площадки для заняття баскетболом, волейболом, тенісом. Там будуть дитячі площадки. Відтак, за словами Андрія Білоусова, до кінця 2021-го мешканці соцміста матимуть і сквер, і спорткомплекс. Такий, як Надія, що на лівобережжі Кам'янського. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 100 тисяч гривень щомісяця. Стільки заробляли ділки, які постачали наркотики та психотропи до країн ЄС. В прес-службі СБУ кажуть, злочинне угрупування організував мешканець Дніпропетровщини. Товар з різних регіонів України він отримував поштою. І так само через поштові відділення розсилав товар всім клієнтам, яких шукав у мережі. Під час обшуків правоохоронці знайшли кілограм заборонених речовин, терези, гроші та чорнові записи. Нині зловмисник під вартою. Поліціянти шукають його спільників. Його цільовою аудиторією були мешканці європейських та пострадянських країн. Діючи на запит клієнтів, фігурант ділив готові партії наркотиків і психотропів і відправляв їх поштою. Слідчі СБУ повідомлення організатору контрабандного каналу про підозру за 4-3 контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів, чи прекурсорів або фальсифікованих лікарських засобів,
та частину першої статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, признання, зберігання, перевезення, пересування чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Вибухові сюрпризи на власному подвір'ї. У Долгінцевському районі Кривого Рогу господарі будинку виявили у городі артснаряд часів Другої світової війни. Перелякані люди одразу викликали ДСНСників. Згодом з'ясувалося, небезпечних знахідок цілий склад. Піротехніки обстежили територію і вилучили 14 боєприпасів, гранати та снаряди. Їх нейтралізували на полігоні, проте роботи ще тривають. Адже, кажуть рятувальники, дістатися боєприпасів не так легко. Місце знахідок знаходиться просто під фундаментом будинку. С-76, 7 одиниць, С-152, 5 одиниць, та РГ-42, 2 одиниці. Ці вибухонебезпечні предмети були знищені 22 червня. Проводяться роботи щодо вилучення вибухонебезпечних предметів. Житловий будинок наразі в стадії ремонту, зі слів власника домогосподарства. Він проводить ремонтні роботи, тобто люди в ньому не проживають. У Дніпрі підсумували результати соціологічного опитування молоді. В ньому взяли участь понад 2000 молодих людей від 14 до 35 років з усієї області. Анкетування тривало 3 місяці на сайті обласної державної адміністрації. В опитувальнику було 21 питання з різних галузей – дозвілля, культура та безпека. Ініціатори кажуть, це допомогло визначити потреби та проблеми в молодіжному середовищі. Результати опитування допоможуть у створенні обласних програм підтримки молоді. Наші питання були розбиті на 4 умовні блоки. В контексті, наприклад, дозвілля, молодь виражає потребу у проведенні заходів з неформальної освіти, тобто проведення різних освітніх закладів, заходів. Крім цього, молодь відповіла 42% і 8 молоді, відповіла про те, що було б бажано збільшити кількість музичних концертів. 24,8% молоді вони шукали, знаходились на етапі пошуку роботи. Ми залучили декілька громадських організацій, які займаються соціологічними дослідженнями, аби вони допомогли нам сформувати чіткий конкретний перелік запитань, в рамках яких ми могли би дізнатись у молодих людей Дніпропетровської області, які у них є потреби. Визначити ці потреби для того, щоб в майбутньому ці потреби можна було врахувати при створенні різних обласних програм, зокрема програми «Молодь Дніпропетровщини». Літо не тільки час для відпочинку, а й для підробітку. Без згоди дорослих влаштуватися на роботу може молодь від 16 років. Підлітки від 14 повинні мати письмову згоду, принаймні від одного з батьків. Діти такого віку можуть виконувати легку роботу, що не зашкодить їхньому здоров'ю. Разом з тим, бажаючим знайти підробіток, фахівці радять обов'язково укладати трудовий договір, а ще пройти медобстеження. Найбільш популярні вакансії серед юних працівників – кур'єри, роздавачі листівок, оператори кол-центрів, модератори сайтів. Робота для неповнолітніх не повинна бути пов'язана з небезпечними або шкідливими умовами праці. Заборонено виконання важкої і підземної роботи. Також встановлена скорочена тривалість робочого часу, та вона складає для неповнолітніх працівників наступне. Особам від 16 до 18 років – до 36 годин на тиждень включно. Особам від 15 до 16 років – до 24 годин на тиждень включно. Учні віком від 14 до 15 років, які працюють під час канікул, можуть працювати не більше 24 годин на тиждень. На що треба звертати увагу? Коли не зрозуміло, що вакансії потрібно буде робити. Скоріше за все, такі вакансії все ж таки від шахраїв. Ми відстежуємо кожен день дуже багато таких вакансій. Кожен місяць ми блокуємо близько 4,5 тисяч роботодавців саме шахраїв. Дніпро з офіційним візитом відвідав надзвичайний повноважний посол В'єтнаму в Україні. Його візит символічно співпав з трагічною датою в історії українців – Днем пам'яті та вшанування жертв війни. Разом з першим заступником голови Дніпропетровської обласної ради Геннадієм Гуфманом делегація взяла участь у пам'ятних заходах. Геннадій Гуфман впевнений – людство має берегти історію і пам'ять про предків.
22 червня 1941 року – дата, яка назавжди чорними літерами вписана в історію людства. 80 років тому гітлерівці напали на Радянський Союз. В цій війні загинули майже 30 мільйонів людей. Жахи війни пережили і в'єтнамці в 1955-1975 роках. Геннадій Гуфман певен, нашим народам є чому повчитися один в одного і засвоїти головні уроки історії, хоч і такі гіркі. Священна, пам'ятна, тяжела дата. Дата, которых вообще хотелось бы, чтобы не было в истории ни одной страны. Во Вьетнаме, знаете, независимо от религиозных и, наверное, политических воззрений, считают своим долгом хранить память о предках. Хранить память о предках и память об истории. Извлекая из истории уроки. Перший заступник голови облради Геннадій Гуфман разом з надзвичайним та повноважним послом Соціалістичної Республіки В'єтнам Нгуеном Хун Тхачем разом поклали квіти до меморіалу Вічної Слави. Уважаємо героїзм совєтських солдат в це время, і в тому числі і українських. Це історія. І благодаря цього героїзму мир спасен із від фашизму. Поэтому ми должны уважать эту историю. А у стінах облради іноземні гості зустрілися з підприємцями та аграріями, обговорили перспективи культурного та бізнес-партнерства, розвиток туризму. Вони були приємно здивовані соціально-економічними можливостями Дніпра і відзначили схожість в історії наших країн. В'єтнамська делегація також відвідала університет імені Нобеля, де підписала меморандум про партнерство. Ми говорили о том, що видимо свої задачі увеличить товарооборот між Украины и Вьетнама. Наша задача, как представителей Днепропетровского региона, принять в этом максимально активное участие. Мы реализовали некоторые инициативы, и я думаю, что товарооборот и обмен культурой, обмен студентами и так далее будет увеличиваться. И в этом смысле, я думаю, что моя поездка, это первая поездка, но очень полезна. Графік візиту в'єтнамської делегації був насиченим. Зокрема, дипломат відвідав одне з дніпровських підприємств харчової промисловості. В Дніпропетровському історичному музеї ознайомився з експозицією, що присвячена зародженню розвитку промисловості регіону. Наостанок Геннадій Гуфман і Нгуен Хун Тхач домовилися. Посол відвідає Дніпро ще раз. Мар'яна Лісовська, Роман Івашинов, «Опен-Ньюз», телеканал «Відкритий». Заряджали спортом та гарним настроєм. В Україні сьогодні Олімпійський день. Долучився до святкування і Дніпро. Цьогоріч Олімпійський день присвятили найголовніші спортивні події року – 32-м Олімпійським іграм, які стартують 23 липня в Токіо. На стадіоні Олімпійські резерви масштабний захід зібрав разом зо 200 спортсменів з усієї Дніпропетровщини. Як вже відомих, так і початківців. Подробиці свята у наших журналістів. Гучно і весело. Так у Дніпрі на стадіоні Олімпійські резерви стартував Олімпійський день 2021. В Україні він проходить вже 16 років. Його мета – нагадати всім про одвічні олімпійські цінності, важливість занять спортом та значущість здорового способу життя. Цьогоріч свято розпочалося із загальнонаціональної руханки. Зарядка пройшла сразу во многих городах Украины. Мы сделали это одновременно со спортсменами. Мы их вдохновили, зарядили на новые победы. Цього року Олімпійський день присвятили його найголовніші спортивні події року – 32-м Олімпійським іграм, що пройдуть у Токіо. У Дніпрі свято спорту зібрало разом олімпійських чемпіонів, призерів змагань різних років, спортсменів-любителів, а також всіх, хто підтримує і розвиває спорт на Дніпропетровщині. Це добре для нашого підростаючого покоління, для дітей. Для спортсменов, как физкультурников просто, и спортсменов высокого класса.
Вот я думаю, что такие традиции должны продолжаться, должны действовать, должны работать. Родзинкою Олімпійського дня в нашому місті став зоряний забіг. Дистанцію в 400 метрів долали відомі спортсмени, тренери та представники спортивних федерацій. Спорт надає крила, ти літаєш і думаєш, блін, як це класно, я хочу ще. І ти на протязі 21 року, я від цього кайфую. Організатори свята поєднали різні активності, аби зацікавити і залучити до спорту і здорового способу життя якомога більше людей. Крім того, так би мовити, різножанровість Олімпійського дня дозволила юним спортсменам не лише поспілкуватися з чемпіонами, але й проявити себе. Дуже класно, ми потанцювали, бігали. Просто поставив себе мету пробігти першим і досягти цю мету. В цьому році ми проводимо його под таким девизом «Заряжайся спортом». Все мы понимаем, что за последние года два уже люди подустали от этих всех карантинов, ковидов, болезней и всего остального. И немножко заряд начал падать. Поэтому заряжаемся спортом вместе с нами, вместе с Олимпийским комитетом на нашем мероприятии. У Дніпрі до Олімпійського дня 2021 долучилося зо 200 спортсменів з різних куточків Дніпропетровщини. Дар'я Пшенища, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Козацький шлях. 27 червня у Дніпрі стартує традиційна регата з одноіменною назвою. Старт 25 суден з яхт-клубу поблизу Мерефохерсонського мосту. Вони пройдуть під вітрилами від Дніпра до Миколаєва. Загальна протяжність маршруту – понад 1000 кілометрів. Учасники регати робитимуть зупинки в Запоріжжі, Нікополі, Новій Каховці та Херсоні. Другий рік поспіль регату поєднують із проєктом «Пісні народжені в АТО». На борту з яхтсменами подорожують Дніпром і атовці. Коли пришвартуються в Нікополі, дадуть концерт. Дістатися фінішу яхти планують 4 липня на День військово-морських сил України. У Миколаєві фінальний гала-концерт. Пісні народжені в АТО путешествують козацьким шляхом вместе з яхтсменами, проходя дуже знакові для нашої України міста, виступая і давая людям правду про війну, про победу, про героїв наших. І це дійсно дуже таке, знаєте, дуже важливе, дуже сильне і дуже значима річ. І це були всі новини на цю годину. Бажаю вам гарного настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.